Еще раз здравствуйте. Вы смотрите первый городской телеканал в эфире «Проект 1 на 1», программа, в которую я приглашаю депутатов Кривого Рога. Сегодня у меня в гостях депутат Покровского района от партии «Солидарность» Ирина Севастьянова. Здравствуйте, Ирина. Здравствуйте. Ну, начнем, наверное, опять-таки с маленького или, может быть, немалого отчета. Больше года вы уже являетесь депутатом Покровского района. За это время сколько было обращений, что приготовили в виде отчета и что из этих обращений смогли реализовать, что, чем смогли помочь? Я так знаю, что вы готовили отчет и в партийную организацию, и в сам районный совет. Что вы там в отчете выписали? Ну, значит, за виборчий рік, ну, за рік, який минув на роботі депутата, в мене було проведення, оброблено 23 звернення. Проведено 11 зустрічей з виборцями. Звернення, ну, майже всі отримали люди, консультації. Десь вони ще в роботі, ну, це 2-3 звернення, які ще, ну, я сподіваюся, в 2017 році вони вже будуть вирішені. Це навіть залежить більше не від мене як депутата, депутата, а від організації, куди мною направлені запити. Що це за організація в основному? Куди вам приходиться? Теплоцентраль. Туди мені приходиться звертатися досить часто. Питання «Екоспецтранс». Ну, там у нас вдалося в телефонному режимі вирішити питання, наприклад, по якій дорозі має проїздити автомобіль, який вивозить сміття. Ось такими питаннями навіть також розглядали, зверталися, і те «Екоспецтранс» пішло на зустріч, воно змінило маршрут свого автомобіля для зручності мешканців. Ви працюєте юристом в житті, вне депутатської діяльності. Так. Я так розумію, що це вам, мабуть, допомагає в рішенні нескольких питань, тому що вже, мабуть, коли ви слышите якесь обращення, ви вже розумієте, в яку інстанцію должен відправлятися этот... Куди направити. Предложение, да, уже понимаете. Давайте поговорим с вами о темах. Вот наиболее частые темы, кроме тем ЖКХ, что еще встречается у вас? И как выходят на связь с вами ваши избиратели, жители Покровского района? Как они вас находят, каким образом? И где вы ведете официальный прием, где ведете прием неофициальный? И что обычно спрашивают у вас? Ну, теми, які, з якими звертаються до мене мої виборці, не тільки мого, не тільки по моєму округу, а й по іншим, це Покровського району взагалі, це соціально-побутові питання. Так, наприклад, десь там також спірні питання, що стосуються, наприклад, земельних ділянок. Ось такі навіть теми були по межам земельних ділянок. Щодо організації, ну, ось я вже казала, да, проїзду автомобіля по вивозу сміття, такі питання були. Ну що, також досить часто громадяни звертаються з питаннями у допомозі в телефонному режимі, ось як їм написати навіть заяву і до якого органу. Тому що люди, куди вона звертається, до організації, вони не роз'яснюють. Вони просто, людині кажуть, це не наша компетенція. А чия компетенція? Ось такими питаннями досить часто звертається до депутата. Є такі питання, по яким ви відповідаєте, що потрібно подавать в суд или решать этот вопрос так, в суде. Есть такие пытания. Я вот здесь немножко остановлюсь. Может, вы было бы здорово, если бы привели бы ряд примеров, как действовали люди в ситуациях, какие бумаги собирали, куда писали, в какие сроки все это происходило. Но все-таки вот ментальный задам вам такой вопрос. С ментальной точки зрения, люди наши боятся судов или уже начинают больше в них обращаться? И по статистике, как вы видите? Ви знаєте, наші люди не так судів бояться, як того, скільки там треба сплачувати. Ну, по-перше, судовий збір. Зараз він такий досить значний для людей, які мають пенсію. Мінімальний судовий збір – це самий маленький. Це 551 гривня, 20 копійок. 550 гривень. Так. По яким примірно ділам от, відбувається, ну, такий збір? Розірвання шлюбу. Далі, ну, будь-яка позовна вимога, якщо вона не є вимогою
характеру, що потім породжує право власності. Там, де вже є вимога щодо права власності, то там взагалі 1% від оцінки, але не менше 551 гривня. І це зупиняє. Оскільки по справам досить часто, щоб довести людині, потрібно провести судову експертизу. Це також досить дорогі експертизи. Вони іноді коштують і 5 тисяч. От зараз ми проти банку подали позов, і почерказнавча експертиза 5 тисяч гривень. Тобто ви хочете сказати, що в деяких ситуаціях овчинка вичинки, да, може не стоїть? Ні, ну якщо це спір, ось до мене звернулася жіночка, у неї тривалий спір щодо користування земельною ділянкою з сусідкою. Вона 10 років ходить в виконком Покровської колись Жовтневої районної ради і пише скарги на свою сусідку. Виконком і комісія виходила, і ну, приходила неодноразово. Але це питання вже вийшло за компетенції виконкому. Це питання, я жіночки роз'яснила, можливо вирішити лише в суді, і то після проведення експертизи, де судовий експерт, попереджений про кримінальну відповідальність, зробить експертизу, і чи дійсно межа порушена була сусідкою, чи ні. Ну, а все-таки к судам вернемся. Доверяют ли люди, наши судьи, которые разбирают эти дела? Потому что дела могут быть и разные, да и судьи имеют разный статус. Мы видим огромный пример того, что судьи, которые там заводили какие-то непонятные дела, выдуманные дела там, по активистам Майдана, дела по тому, что пытаются уже сколько лет наказать Беркут за то, что происходило на Майдане. И ничего из этого не выходит. Судят, кого надо, судят за один день. Кого не надо, судят годами, когда выходят все сроки, и человека просто вот уже и отпустить можно. Люди боятся судов, потому что даже при всем том, что можно найти, как все по закону, суд примет не это решение. Сталкивались ли вы с такими ситуациями? Ви знаєте, я сталкувалась з ситуацією, коли я підготувала такі докази по справі, що суддя змушений був передати, він не міг іншого просто рішення, трьохрічну дівчинку татусеві. Так, я рік як адвокат працювала, і це було не один, тобто в Кривому Розі була цивільна справа, але ми вели ще інші справи, там по виконавчим провадженням, щоб виграти справу, тому що законодавство міжнародне стоїть на тому, що забирати у матері дитину – це крайній випадок, і тому потрібно це довести. І ви знаєте, я знаю практику судів з цього питання, я знала, що буде досить важко, але ми підготували такі докази, що я впевнена була, що ми вийшли, рішення ви устояло. Ви вважаєте, що в судах діло зовсім не в корупційних схемах, а в відсутності таких неопровержимих доказательств? Ну, я вважаю, що треба готуватися до справи. Звісно, якщо просто прийти з позовом, іноді справу, щоб приготувати позов, докази треба збирати півроку. Тобто її треба готувати. Хорошо, Ірина, а тогда вопрос следующий. Вот, наверное, часто к вам приходят люди, у которых есть какие-то разногласия с гигантами ЖКХ. Я сейчас говорю о теплосети, я говорю о ДТЭКе. Там все происходит мгновенно, там все эти компании, так как являются монополистами, делают часто в своих интересах. И вследствие чего произносят фразу: если вас что-то не устраивает, судитесь. Суды с гигантами. Насколько это реально и насколько часто встречаются такие моменты? Насколько реально победить Криворожгаз, ДТЭК и все остальные службы? Где-то кого-то отключили за долг в 100 гривен и просят оплатить 500 для того, чтобы подключить обратно. Ну, масса бывает ситуаций. Где-то ставят счетчики общедомовые, и дом не согласен с этим. Где-то отключают дома, и они сидят без газа на протяжении огромного количества времени. Мы хотим обсудить с вами вопрос, реально ли судиться с вот такими гигантами? Вы знаете, я вважаю, що захищати свої права завжди потрібно. Але потрібно їх захищати правильно. Потрібно, ось, наприклад, ви сказали Криворіжгаз, так? Але ви не сказали Дніпропетровськгазбут.
Давайте разберемося, що общого і що різного. Пожалуйста, вам слово. Ось багато людей, я вважаю, не проінформовані. Ну, це я з чого беру? Я беру це з тих телефонних питань, які мені ставлять. Чомусь тільки Криворіжгаз. Але Криворіжгаз, він нам що лише постачає? Він у нас розподіляє природний газ. Тобто він відповідає за трубу. А за сам газ, за його кількість і якість вже відповідає Дніпропетровськгаззбут. Окей. Наш договор, в котором есть расчетный счет, на который мы оплачиваем деньги, с кем заключен? Значить, на адреси мешканців приходило дві заявки. І у нас укладені угоди із Дніпропетровськгазбудом на підставі типового договору про постачання природного газу. А з Криворіжгазом у нас укладено договір заявою, підписаною, відправленою або просто сплаченою по квитанції. Це підтвердження побутового споживача про те, що договір він уклав. Згідно типового договору розподілу природного газу для побутових споживачів. А якщо простим язиком, чим відрізняється все-таки фактично Дніпропетровськгаз? Це газ. Це газ. А Криворіжгаз – це труба. Но платим, платіжка там... у нас одна поки що. А что-то грядут какие-то изменения? Ну, вы знаете, якщо два типових договору, то має бути дві платіжки. Це, в мене також цього питання виникають. Ну, є питання по цьому, ну, з цього приводу. Але, ну, мабуть, у нас чому одна платіжка? Тому що все ж таки у нас досить високі тарифи. І якщо у нас ще буде по типовому договору, хоча там також написано, що ми повинні сплачувати і Криворіжгазу. Смотрите, эти договора часто получаются такими своеобразными, ну, односторонними. Если взять за теорию, то договор – это такое обсуждаемое двумя сторонами какой-то устный, письменный, какой-то момент их совместного обсуждения. Но вот с монополистами происходит на самом деле все по-другому. Никакого обсуждения нет. Они высылают нам договор. Я так понимаю, подтвердите вы мои слова или нет, что факт оплаты за услуги является фактически подтверждением того, что мы согласны на эти условия. А здесь получается замкнутый круг. Вот если это сравнить, к примеру, мне часто просто и зрителям может быть удобно в это все посмотреть. Не монополист в сфере того, что мы получаем к себе домой, ну, это, наверное, только интернет. Когда мы имеем возможность воспользоваться несколькими интернет-сетями, которые находятся на территории нашего дома. Даже кабельное, и то часто, часто там в каком-то районе монополист. Так вот, интернет дает разные ценовые предложения, качество и все остальное. И там можно оплатить и пользоваться, можно, не знаю, не платить и пользоваться, так не получается. А с газом-то вопрос другой. Там мы получаем, альтернативы не имеем. Баллоны дома держать нельзя, страшно, опасно, и они потом взрываются. И получается, что мы вынуждены подписать вот тот самый договор, подписать путем того, что внести оплату. Бывали же, да, такие случаи? Знаєте, я хочу сказати щодо оплати. Вони, ну ось, ні Дніпропетровськгазбуд, ні Криворіжгаз, вони не регулюють оплату. А хто регулює? Вони, ну, у нас Кабінет міністрів, там займаються по оплатам, а тут, звідти вже йде всі питання. Це постачальники послуг, але вже питання по тому, які послуги і як вони нам надають. Ось з чим стикаються громадяни, які до мене зверталися. От, наприклад, Дніпропетровськгазбуд з початку року направив всім повідомлення про оплату. При тому, що спочатку вони направили заявку, заявки заповнені від імені громадян, де треба лише було поставити підпис. Як людина бажає розрахунок проводити? За типовим договором, за правилами постачання природного газу, ми можемо вибрати. Ми можемо сплачувати по розрахунковій книжці, там, де ми будемо реально писати, скільки ми спожили природного газу. А можемо по повідомленню. Це те, що нам виставить той, хто нам надає цю послугу. Чаще по сообщенню, да? Так, повідомлення, так.
І от з цих заявок чомусь вже було визначено, що громадянин хоче сплачувати по повідомленню. Потім почали надходити ці повідомлення. І постачання газу, на що люди звертали увагу, ось там, де є лічильники, воно було завищено вдвічі від того, що реально спожила сім'я. Ви маєте в виду, завищені були показателі счетчика так, газового? Так. А як це реально може бути? Ведь чоловік може доказати, у нього стоїть цей счетчик, і, приміру, якщо на счетчику показує 100, а вони висилають йому з показателем 200, він може сказати, ну 110, 105 набіжить, але не 200. Як устроєно тоді? Як і в цьому випадку, да? Да? В цьому випадку, чому так відбувається? Згідно цих правил постачання природного газу, я знаю, що багато хто їх просто не прочитав, і, на жаль, мало хто інформує про ці правила, а людям потрібно про це розповідати. Значить, якщо ви таке повідомлення отримали, і ви не згодні з тією сумою, яка там виставлена, ви маєте сплатити ту суму, з якою ви згодні. Але потім на різницю ось цю написати заяву і направити її або поштою з повідомленням. Я рекомендую навіть з описом відправляти. А часто приходять от, для людей, у яких є счетчики, от такі платежки, в которых не соответствует фактическое потребление газа с тем, что на платежке написано? До мене ті звернення, які в мене були, це було на початку року. Це був січень і, здається, лютий. Я так... Это ошибка комп'ютерна или в результаті чого происходит вот такое несоответствие? Ні, ви знаєте, я не думаю, що це комп'ютерна помилка, тому що люди у нас, ну, ми сплачуємо, коли рахунки, ми ж не лише суму переказуємо, ми ще переказуємо, передаємо, які показники лічильника. Ну, ще паралельно, я так розумію, у них є інтернет-страниці, на яких є личні кабінети, де показання счетчиків теж учитуються. І ось я просто хочу звернути увагу громадян, що якщо ви не згодні з показами лічильника, з сумою нарахованою до сплати, то ви пишете, не звертаєтесь до Криворіж газу, а ви маєте написати лист-заяву до Дніпропетровськ газбуду і відправити це рекомендованим листом з описом. Теперь, Ирина, скажите мне, пожалуйста, почему в нашей стране, в нашем городе, ну, это не только нас касается, как Кривого Рога, это касается всей Украины, почему человек, вот в данном случае, о котором вы рассказали, который фактически имеет на счетчике цифру 100, но получил квитанцию с цифрой 200, почему он должен доказывать, что у него не 200, а 100? Ведь если взять юриспруденцию в общем, то существует у нас презумпция невиновности. И человек изначально невиновен, а это прокурор доказывает, что он виноват, а не он доказывает, что он невиновен. Почему тогда вот он должен бегать, тратить деньги на конверт, на посылку, на звонки, на городские телефоны междугородние, для того, чтобы убедиться, что его... письмо дошло, что его письмо пущено в работу, потому что отправить такое письмо обычным способом не выйдет. Это нужно только заказным, это нужно получить уведомление. На это тоже нужно быть профессионалом. И бабушка, которая в частном секторе в вашем Покровском районе это все получит, не имеет на это ни физических, ни финансовых, ни юридических возможностей. Почему? Надо доказывать, что я прав. Вы знаете, вот тут я хочу сказать, что я вважаю, что наши монополисты зловживають своїм правом. І поки не буде зацікавленість держави в тому, щоб захистити права не монополістів, а саме простих громадян, тому буде продовжуватися зловживання. Можна виграти суд першої інстанції, можна виграти апеляцію, але касація, от як ви правильно замітили, так, монополісти вирішують питання саме у судах вищої ланки. Ну, я сподіваюся, що реформа судова все ж таки дасть змогу простому громадянину звертатися до суду, отримувати законні рішення і належним чином захищати свої права. Реформа судебна почалась з того, що судебний збір повисився. Як ви думаєте, коли ця реформа прийде до своєму логічному завершенню? И как эта реформа, даже если она придет, может повлиять на монополистов? Ведь это совсем другая сфера, понимаете? Могут печь очень вкусный хлеб, но продавать его в очень плохом магазине. Ну,
Може же такое бути? А не зв'язано одно з другим? Коли рішення суду не буде залежати від того, хто стоїть стороною по справі. А когда будет... тоді завершиться у нас реформа. А когда будет так, что если у человека все честно и по-настоящему, когда законопослушный гражданин в нашей стране не будет никуда бегать, а его будет какая-то служба защищать и приходить и говорить, мы видим, что вам там насчитали неправильно, мы уже все отправили за вас, и вот пришел результат, вам все пересчитают, вы не беспокойтесь. Такое возможно в Украине? Ну, вы знаете, можливо. Я вважаю, що ми яку державу? Ми ж робимо гарну державу для своїх людей. Тому колись це можливо буде. Я хочу сказати щодо того, щодо саме Дніпропетровськгазбуду і Криворіжгазу. На жаль, ці два монополісти відключають газ, але згідно правил постачання, ось те, що я для себе як юрист взяла на замітку, відключення газу побутового споживача – це є крайня міра, а вони її використовують. Є борг, але там же написано, що людина може прийти, укласти договір реструктуризації і сплачувати цей борг. Вони прийшли, відімкнули, і потім дуже важко вже підключити газ до квартири, на этом ставим точку, потому что уже на целую минуту перебрали время нашего прямого эфира. Большое спасибо, что были в студии. Вы сказали, надеемся, что когда-то к этому придем. Так. Вот слово «когда-то» – это мне все интересно, сколько же оно будет длиться. Ну, пока что длится. Севастьянова Ирина от партии «Солидарности», депутат Покровского района, сегодня делилась с нами юридическими советами, как бороться. Но так, как я понимаю, Ирина, к общему знаменателю мы с вами не пришли. Проблема пока что остается не в вас, она в монополистах. На этом ставим точку. Спасибо большое. До свидания.